Кашляєте? Давайте ваш пальчик. Вже менше. Менше? Температурки у вас не було? Раніше була, коли поступав 38,8. Пацієнту з Гродка 83. У відділенні він сьому добу, розповідає лікарка Хмельницької міської інфекційної лікарні Юлія Гетьман. У нього хороші показники сатурації, тобто він вже готується до нас на виписку. Інший хворий, він місцевий, він перебуває у нас п'ятий день, в нього є запалення легень однобічне, трошки важче в нього переходить. Від початку серпня госпіталізували понад 60 хворих на ковід, каже Юлія Гетьман. На сьогодні на лікуванні перебуває 11 дітей і 29 дорослих. Їхній стан середньої важкості. У більшості хворих діагностовано ускладнення коронавірусу у вигляді пневмонії. Також у них є ураження внутрішніх органів. В реанімації перебуває троє дорослих з коронавірусною інфекцією. Вони знаходяться у важкому стані, вони потребують інтенсивного догляду та безперервної кисневої підтримки. На жаль, серпня місяця у нас вже троє померли від коронавірусної інфекції дорослих. На початку літа захворюваність на ковід йшла на спад, розповідає головний державний санітарний лікар області Микола Габрикевич. У липні в обласному центрі контролю та профілактики хвороб зафіксували різке збільшення випадків коронавірусної інфекції. Червень – 49 випадків, в липні вже ми маємо 455 випадків. У серпні, каже, в області виявили і новий штам – флірт. Нам підтвердили 4 випадки нового мутованого штаму, який називається флірт. Що він собою представляє? Це той же вірус, тільки мутований. Захворювання передається дуже швидко. Симптоми такі ж, як були попередні. Тільки тут єдине, що, на жаль, він більшості вражає людей похилого віку і тих, у кого є ослаблений імунітет. Микола Габрикевич каже, в МОЗ оновили рекомендації щодо проведення щеплень. Для профілактики, каже, достатньо буде однієї дози будь-якої з антиковідних вакцин. Тетяна Ворожцова, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.